Хайо, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Клирей. Вітаю на новому відосику. Сьогодні ми граємо в дуелі. Дуже давно їх не було, але, як завжди, випуск починається з того, що я кажу, що дуелі дуже давно не було. Зараз ми це виправимо. Не знаю, зіграємо, напевно, на мув. Мувінг не хочеться, бо зараз там хтось знайде якусь інфу, НПЗ, я слабий, тому погнали. Рейтинг нічого не говорить про тебе, так само, як в футболі не грають гроші. Ну, переважно не грають, так? О. Янош Гео. Здається, я знаю цього типа. Він досить сильний. Швед. Опа. Одразу попадаємо в Індонезію. Я не бачу Полтопс, на жаль. Ну, якось сухо, так от вигоріло. Це може бути Ява. Або щось Нус, наприклад. Ну, не думаю, що це Нуси, бо я думаю, побачив би все ж таки цей стовп. Хоча біла машина. Все ж таки спробую, напевно. А полтоп то був. Полтоп то дійсно був Вест Ява. Окей. Така подстава у нас. Боже, друже, дай мені зрозуміти, де я. Мексика чи Бразилія? Бразилія чи Мексика? Ну, вочевидь, Бразилія все ж таки. Але не факт. Де сонце? Сонця нема. Уроки Адеса. Ну, Бахія, я думаю, можна спробувати кудись сюди. Але може бути дуже боляче. А ну-ка. Це дійсно Мексика, ви розумієте? Офігеть. Якщо б він реально зрозумів, що це Мексика, я б тут відкинувся б одразу. Що це таке? Канада чи Штати? Curacao, добре, це не Квебек, скоріш за все. Мені здалося? Ні, здалося, напевно. Я скажу, що це Штати, напевно. Якесь Огайо, наприклад. Ну, складні раунди, складні. Не знаю, куди тикати. Номерів не видно. Ага. Вісконсин, взагалі. Ну, make sense, напевно. Make sense. Добре. Молоко, мутку, пікорню, хліб, бла-бла-бла. Маско. Ну, прапор Росії, очевидь. Все зрозуміло. Я просто Москву тикну. Чому ти туди йдеш? Чому ти йдеш туди? Добре, давайте без дизморалі. Але щось зрозуміти в цьому урбан раунді було досить важко. Так. Наскільки я розумію, це Бритиш Колумбія. Тільки куди? Десь тут, напевно. Ой-ой-ой-ой-ой. Я сподіваюся, що це Бритиш Колумбія. Бля, це може бути Штати. Ні, все ж таки Бритиш Колумбія. Слава Богу. Бо я подивився на ці штуки, і вони. Ну як це, на ґрунт, на скелі. Дуже схоже. Охереть.
Це Бразилія, північна, вочевидь. Полтопі в Бразилії я точно не знаю. Так, коди ніде не видно. А, це Касіара, напевно. Десь тут. Це ж не може бути Боавішта. Боавішта, Боавішта, як правильно. Ну, коду точно ніде нема, так? Окей. Побачимо, побачимо, де то буде. Чому це Бахія? І чому він там? І чому він так гадує? Ну, добре. Нічого страшного. Чехія, Чехія. Зараз треба реджингести Чехію, інакше ніяк. Service for the Future Environment. До Словакії чи Німеччини? До Словакії чи Німеччини? Давайте до Словакії, напевно, сюди. Все ж таки треба було до Німеччини тикати. Ну нічого. Та йо-моє, зараз ще й програю. Головне, щоб зараз не попалось якесь поле України. Я попробував Region Guess, ну то він попав в Григорій питання. Кошесі, вулиця. Що це? А. Охереть. Це Казахстан, вітаю, ми приплили. Це якийсь Павлодар зараз буде, напевно. Бо я Казахстан взагалі не вчив. Нічого не знаю. Але. Це можуть бути Алмати. Такі ялинки цікаві, гімалайські взагалі. Лагір не бачу. Окей. Скоріше за все, я відлітаю зараз. А, ясно. Таке враження, що тіп народився в цій грі. Ну, треба вчити це все. Треба все це вчити. Який же послабіше точно чувачок буде? Чому то були плата? Добре, ну зараз точно Індія. Бенгал тут. Бенгал. Тобто це дійсно може бути щось тут? Думаю, що так. Бо була теорія, що це тут, а там не Бенгал, тому. Тому, можливо, нам зараз повезе, подивимось. А чому вони такі всі розумні? Я не знаю. Типу. Вони сидять, грають, вчать чи як? Звідки інфа? Звідки інфа була, челік? Добре, помаранчевий ґрунт. Такі гори. Об'єктивно, це десь на півночі, ближче до Лаосу, десь тут. Я в цьому майже впевнений. Let's go. А ну-ка, давай-ка. Який в тебе левел, чел? Який в тебе левел? Це реально якісь задроти. У мене навіть сотого досі немає. Щоб ви розуміли, мій рівень навчання, я не знаю, просто експлорінгу. Добре, Австралія. Вітаю. Квінсленд. Має бути Квінсленд, вірно? Червонуваті номери. Якось воно так виглядає, досить тепло. Sunshine Coast. Блін, будь ласка, можна тут мені хоч не просратися? Дякую.
Це дійсно щось таке брізбенське. А ну-ка, а ну-ка. Камбоджа, камбоджійська архітектура, річка, долина, долина, річкова долина. Це третя генерація. Ну так, це має бути Камбодія. Може бути десь зверху, ну або десь тут. Можливо, десь ще ліворуч. Складно, складно сказати. Це ж точно Камбоджа. Ну так. Ну, річки тут. Це просто якісь канави були. Ну добре, ну добре. Будь ласка, можна мені Україну? Я 5К поставлю на ній і все. Підемо спадки. Вінницька вулиця. Вінницька, тобто ми в Вінниці. Чистота Загреб? Загреб? Білі номери. Це реально Загреб? Чувак, сподіваюсь. Давайте проаналізуємо, боже, я згубив. Тому Загреб має бути, вірно? Вірно. Region guessing Загребу, я таке вмію. Ух, добре, що в Хорватії дійсно на спітниках завжди написані назви міст, так би я зараз тикнув Чехію. Румунія, так, Румунія. О, боже, моя улюблена долина. Але пісок, тобто це може бути десь тут, коло Дунаю. А може бути тут. Враховуючи, що дуже плоско і нічого я не бачу, тикну коло Дунаю. Як же ж все класно. Як же ж все класно. Це дійсно коло Дунаю було, але не з тієї сторони. Це не дельта була. Що це? Це Японія чи що? Напевно так. Це лоукам. Якщо не Японія, то що? Такою рослинністю? Ну, я гадаю, що тільки Японія може бути, напевно. Слава Богу. Що він тикнув? Італію. Я перемагаю, уявляєте? Я переміг. Щось тут не так. Ой, блін, Боян. Боян, Бохан. Як правильно сказати? Напевно, Боян. А ще я, типу, контент-мейкер, і весь світ бачить, що я контент-мейкер. Якщо я програю, то мені обліпуха влітає. Добре, Уругвай. Чихнути хочу. Ой, блін. Not bad. Дякую всім, хто сказав, будь здоровий. О, Австрія. Стоп. Це що, Ульяновськ? Типу, я чув, що такі мітки є в Ульяновську. Блін, якщо це неправда, ми зараз відлетимо настільки сильно. Проблема в тому, що я не знаю, де Ульяновськ. Блін, треба було б підчити географію цієї фігні. А де? Все. Не думаю, це цілком реально, як гадаєте. Сподіваюсь на це. Ну, це точно не Відень. І не Ріга. Опа. Саранськ. Навіть так. Ну, непогано, непогано. Все ж таки я щось знав. Фух. Follow car Тунісу, який їде попереду нас. Тут закат якийсь. Я думаю, це траси щось типу тут.
Так, непогано. Ой-ой-ой, що це іспаночка у нас? Іспанусечка. А чому вона так дивно виглядає? Це ж іспанський стовп. Чи португальський? Є підозра, що все ж таки португальський, бо там видніються якісь дірочки, щось подібне. Ну так, це Європа. Ну дійсно схоже на Португалію. Щось південніше, можливо. Давайте спробуємо. Ну просто, я думаю, я побачив жовті рефлектори на відбійниках, тому це має бути Португалія. Болар там ніби також можна зустріти. Так, супер, супер-пупер. Прям південь. Так, DK, бла-бла-бла, Volkswagen, Horse Home. Horse Home. Ну, мені здається, що це район якогось великого міста. Ну, він не дуже багато мені зараз знесе, навіть 100, тому логіка того, що він шукав, мінімальна. І в Європі. Блін. Жовте, типу. 23-й рік. Ну, цілком ймовірно, що це Німеччина. Але чому так плоско? Чому так плоско? Це може бути Нідерланди. Наскільки далеко ми будемо? Ну, не дуже. Поставимо кордон. Це взагалі Франція. Чувак також кордон ставить, я в шоці. Але чому так плоско коло Парижу, я не знаю. Ух, який я нервовий тіпок, кактуси. Ой-ой, це Чилі, до речі. Такі гори, кактуси, вау. Блін, Адес. Сила Адеса, прийди. І мені допоможи. Дякую. Все. Я думаю, це десь Лос-Анджелес. Та вище, вище має бути. Тут якісь рослини ростуть. Коріко, Ракангуа, тут якісь великі гори. Думаю, десь тут буде. Коло Сантьяго. Бо кактуси. І тепло виглядає в цілому. Тільки сніг там випав. Це дійсно Сантьяго? І ми переграємо чувака, який пішов в Болівію якимось чином. Сила Адеса. Сила Адеса. Непогано. Непогано. Граємо ще разок. Знову проти нього. Реванш. Реванш. Зараз він може нас вдовбити, тому обережно. Мені вже стрьомно. Колумбія? Це дуже схоже на Колумбію. Так може виглядати Мексика. Де сонце? На півдні. На півдні.
Колумбія підходить. Найс. Архітектура колумбійська. Індія. Щось досить сухо тут. Прям дуже сухо, я б сказав. Це щось буде класичне. Десь тут, напевно. Немає сенсу зараз щось вигадувати. Це точно не долина річок. Блять, це реально долина річок. Блін. Треш. Добре, нібито стовп Тасманії. Такий він досить дивний. Я погоджуюсь, скоріш за все, це Тасманія. Або якась дивна Аргентина, напевно, чи що. Та ну не може бути Аргентина. Який я тупий. Це реально Уругвай. Чому це Уругвай? Бо коло води, знаєте чому? Бо коло води. Ну добре. Як же тупо. Що це за стовп? Ну це Індонезія. З однією палкою якоюсь дивною. Це щось схоже на West Sumatra Pole Top. Oil Palms. Це реально Сулавесі? На Сулавесі Oil Palms? Щось дивне. Дуже рідко там їх можна побачити. Литва або Латвія. Нібито латвійський стовп там. Я цьому вірю і тикаю в Латвію. Сподіваюсь, не прогадаю, будь ласка. Не прогадав. Ну це цікаво, бо я помилився, він помилився, і ми такі разом туди-сюди, туди-сюди. Але як я дійсно тупанув, то був уругвайський стовп. Це вже має бути Мексика. Ні, Бразилія, Бразилія. Нарячі Мексика. Бразилія з такою синьою тачкою, бо Мексика. Бразилія або Мексика. Я не вірю в Мексику. Таким камінням я повірю в Бразилію, напевно, більше. Це реальна Мексика. Це реальна Мексика. Уявляєте? Що ж так складно? Фінляндія. Щось північне. Так. Я думав Швецію тикати, але потім дивлюсь на розмітку і розумію, ти що, дебіл, яка Швеція? Калінінград.
Наскільки я розумію. Найс. Непогано. Він думав мене на помилочці поймати, ага. Фіг там. Каучук. Таїланд. Північ Таїланду. Ай, я такі пальми, і так зелено. Скажу, що це десь тут. Не наважусь піти на північ чи на південь. Але пальми дійсно ростуть, подивіться. Їх багато. Блін, це реально південь. Ах, капець. Німеччина, ну так. Зараз би не прогавити цю Німеччину. Baltic Pines, до речі, напевно це. Ні, це не Baltic Pines. Це не Baltic Pines. 23-й рік хоча б. Блін, це реально південні були гірські. Ялинки. Треба було до Нюрнберга тикати. Добре, сила Філейна, прийди, будь ласка, до мене. Дякую, це права частина, сказав Філейн. Я програв. Ні, я не програв. Я не програв. Сила Філейна жива. Я не програв. Будь ласка, один вдалий раунд. Евакуатор. Ну, яке ж це говно. Estonia Flowers? Estonia Flowers, подождіть. Це десь тут зараз буде. Я впевнений, що це не північ. Ну що ж, друзі, я вам сказав, що все зілью, я знову вам набрехав, дуже дякую всім за перегляд, катки вийшли неймовірно насиченими, неймовірно емоційними, я б сказав. І я навіть підняв собі трошки рейтингу, дякую за перегляд, до нових зустрічей.